альянс інтелектуальної власності у щорічному звіті про міжнародний стан охорони прав інтелектуальної власності, відомий як Special 301 Report, опублікованого офісом торгового представництва США, включив Україну в Priority Watch 2017 список піратських країн, де найбільше порушуються права інтелектуальної власності в світі. До цього списку головних порушників потрапили 6 країн: Китай, Чилі, Індія, Мексика, Росія, Тайвань і В'єтнам. Із країною, яка потрапила до цього списку, складаються певні економічні відносини, позбавлені довіри, застосовуються санкції. Україна двічі очолювала список Priority Foreign Country, пріоритетна країна, у 2001 і 2014 роках, в обох випадках позбавляючись членства в загальній системі привілеї, програмі американського уряду із підтримки економічного росту країни, що розвивається, в рамках якої США щорічно без мита завозили українські товари на суму до 70 мільйонів доларів, це за станом на 2012 рік. Згідно зі звітами Міжнародного альянсу інтелектуальної власності, Україна рекомендована залишитися в списку пріоритетного спостереження, оскільки будь-яких глобальних змін щодо дотримання авторських прав в Україні не спостерігається. Як зазначено в офіційному звіті альянсу, причинами, через які Україна занесена до Priority Watch List, були несправедливе, непрозоре адміністрування системи організації колективного управління, які відповідають за збір і передачу роялті правовласника США та іншим країнам, широке і очевидне використання неліцензійного програмного забезпечення державними органами України, нездатність запровадження ефективних механізмів боротьби з порушенням авторського права в мережі інтернет в Україні. Експерти торгового представника США позитивно оцінили окремі заходи, прийняті Україною в напрямку поліпшення захисту прав інтелектуальної власності. Проте проблеми з інтернет-піратством в Україні завдають серйозних економічних збитків США. Окремо в спецдоповідь відзначається прийняття Верховною Радою закону про державну підтримку кінематографії в Україні, який набрав чинності 26 квітня 2017 року, як відображення нової політичної волі держави щодо вирішення проблемних питань в сфері дотримання прав інтелектуальної власності. Цим законом було внесено досить суттєві зміни до закону України про авторське право і суміжні права, де уточнено і визначено нові поняття: веб-сайт, веб-сторінка, власник веб-сайту, власник веб-сторінки, кіберпосилання, електронна цифрова інформація, камкординг, карт-шерінг, обліковий запис, постачальник послуг послуги. Зокрема, дається визначені поняття піратства в сфері авторського права і або суміжних прав. Це будь-яке використання об'єктів авторського права і суміжних прав, в тому числі в мережі інтернет, без дозволу суб'єктів авторського права і суміжних прав з урахуванням передбачених обмежень майнових прав. Крім того, закон України про авторське право і суміжні права доповнений новими статтями 52.1 52.2, якими встановлюється порядок припинення порушень авторського права і суміжних прав з використанням мережі інтернет, стаття 52.1, та зобов'язання постачальників послуг хостингу щодо забезпечення захисту авторського права і суміжних прав з використанням мережі інтернет, стаття 52.2. Зокрема, суб'єкт зазначених прав у разі виявлення електронної цифрової інформації, що порушує авторське та або суміжні права, чи посилання на таку інформацію онлайн, має право звернутися до власника веб-сайту, веб-сторінки, локальної мережі, хостинг-провайдера з вимогою про припинення порушення авторського права і суміжних прав. Такий порядок захисту авторського права і суміжних прав застосовується до відносин, пов'язаних з використанням аудіовізуальних творів, музичних творів, комп'ютерних програм, відеопрограм, фонограм, передач організаційних мов. Таким чином, цей порядок не застосовується до таких творів, як фотографії, об'єкти графічного дизайну, літературні твори та бази даних. Але ж права авторів цих творів порушуються в мережі, можливо, навіть частіше, ніж права авторів та музики. Необхідно зазначити, в процесі складання заяв претензій є обов'язковим представництво, посередництво адвоката, який перевіряє достовірність інформації та обґрунтування порушення авторських і суміжних прав в інтернеті. Такий підхід, скоріш за все, приведе до закріплення нової спеціалізації адвоката.
з авторського права. Проте законодавець чомусь проігнорував патентних повірених та організації колективного управління, що може призвести до недобросовісної конкуренції та зловживання правовласниками заходів. Якщо після цієї заяви контент не буде опубліковано, тоді правовласник має право звернутися до суду, де він знову зіткнеться з тією ж адвокатською монополією. Варто зауважити, у разі невиконання вищезазначених вимог щодо видалення або блокування контенту, власники вебсайту несуть відповідальність за порушення авторського та суміжних прав. Тобто внесені зміни до закону передбачають досудове видалення або блокування контенту, доступу до контенту і вебсайту, причому найчастіше провайдером. Таким чином, будь-який контент і вебсайт може бути заблоковано без суду. Необхідно відмітити, що такий досудовий порядок видалення контенту або блокування доступу до нього суперечить положенням договору про торгові аспекти прав інтелектуальної власності TRIPS, який передбачає судову процедуру захисту порушення прав. У цьогорічному звіті про охорону та захист авторського права, який Міжнародний альянс інтелектуальної власності опублікував і подав торгову представнику Сполучених Штатів Америки, Україна залишилася в списку країн із значними проблемами у сфері охорони прав інтелектуальної власності. Неупереджено оцінюючи ситуацію з рівнем охорони авторського права, Міжнародний альянс інтелектуальної власності у своєму звіті зазначає, що прийняттям закону було введено, нехай і недосконало, але процедуру повідомлень про порушення авторського права в мережі інтернет Takedown Notice з частковою відповідальністю хостинг-провайдера. Крім того, Міжнародний альянс інтелектуальної власності вважає, що у законі про авторське право і суміжні права слід чітко визначити, що таке тимчасові повідомлення. Надати ліцензіатам зарубіжних компаній такі ж можливості для захисту прав, як і вітчизняним суб'єктам прав, порівняти несплату роялті за використання музики та відрахування за приватне копірування до порушення авторського і суміжних прав, встановити розмір фіксованих збитків або розширених збитків. Передбачено, що такі зміни допоможуть наблизити законодавчу базу України до законодавства ЄС, що забезпечить помітне зниження інтернет-піратства нашої країни. І як наслідок, не тільки поліпшить наш імідж вивчав заходу, а й позитивно позначиться на вітчизняній культурі та економіці. Для України дуже важливо позбутися негативного іміджу, що стосується інтернет-піратства. Користуючись нагодою, я хочу презентувати науковому товариству нашу продукцію Національної бібліотеки України Дівнацького «Актуальні проблеми», дайджест «Актуальні проблеми інтелектуальної власності в інформаційній сфері». Тут ви можете знайти інформацію. Ну, перше, вона виходить щомісячно. Є новини про інтелектуальну власність за кордоном, в Україні, в мережі інтернет. Можна знайти інформацію, новини про журнали відкритого доступу, про цифрування об'єктів авторського права. Я декілька примірників я взяла надрукованих, але можете знайти за посиланням. В цифровому фонді там завжди ми виставляємо новий примірник, новий, ми завжди там є. Дякую вам. Дуже дякую, пані Ларисе.